Обличчя Індії під такою назвою відкрите нову експозицію хмельницького фотохудожника Сергія Аніськова. До подорожі у Східну країну він готувався рік, вивчав історію та традиції. Разом із паломниками фотограф подолав маршрут у 1500 кілометрів, відвідав святі місця і віддалені райони, проживав у середовищі індійців. І все це намагався зафіксувати у світлинах. І вже найоригінальніші з них відібрані для експозиції. Переважно ми знаходились в інших віддалених місцях. Цікаво, це були преддвір'я Гімалаїв. І самі Гімалаї, це дуже цікаво, там вже англійської мови не знають, зовсім інші відкриті люди, мені там було більш цікавіше. Одна з основних ідей – це відвлекти людей від буденності, а інша ідея – показати, ну, і які там різні люди, і наскільки вони схожі на нас, українців. Роботи репортажні, окремі фото зняті в екстремальних умовах. Головна ідея виставки – продемонструвати іншу невідому нам країну і культуру. Відвідувачам світлини дарують позитивні емоції і тепло.